8 велосипедних маршрутів срібної землі, які обирали за складністю, зібрали в одному путівнику «Твоя наступна подорож Закарпаттям». Путівничок я ілюстрував сам. Тут описані і маршрути, і додаткова інформація. До прикладу, де можна поїсти, де зупинитися, що взяти з собою у подорож та, що важливо, як вберегти свій двоколісний. Кожний маршрут, він зображений на карті-схемі. І є висотний графік цього маршруту, тобто ви можете оцінити, який перепад висоти, яка дистанція вас очікує, і чи цей маршрут складний для вас, чи він підходить. Особливістю путівника те, що у ньому подорожі розписані від найлегшої до найважчої. Уже досвідчені мандрівники новачкам радять починати з простих маршрутів. Але біда в тім, що, зокрема, в Ужгороді інфраструктура, розповідає Павло, практично відсутня. Бо деякі з наявних велодоріжок важко такими назвати. Як досвідчений велосипедист каже, що доречно було б провести їх через родзинки Ужгорода та в центрі міста. По факту, на жаль, інфраструктура відсутня, і в деяких місцях велодоріжки навіть є стовпи або поруч розміщені лавочки, тому це не дуже зручно для велосипедистів. Насамперед, центр, оскільки багато туристів з велобогулами з тої ж Чехії, Словакії, коли приїжджають в Ужгород, перше, що їх зустрічає на пішохідному мості, це знак, на велосипеді їздити не можна. Тобто було б чудово розподілити потік тих же велосипедистів. Якщо маршрут важкий, не забувати і про велосипед. Його формат так само має відповідати складності подорожі. А є і такі маршрути, які навіть бувалі велосипедисти долають у супроводі з досвідченими туристами. Складність маршруту складається з декількох показників. Це відстань, набір висоти, тобто скільки потрібно набрати висоти, і доступність ресурсів. Останні маршрути, саме маршрут на гору Пікуй, я рекомендую тільки в присутності досвідчених туристів. До речі, ми їздимо на Пікуй кожен рік, і якщо хтось із таких, які хоче випробувати свої сили, ми запрошуємо, звичайно. Путівник видала завдяки транскордонному співробітництву «Велосипеди без кордонів» для розвитку велосипедного туризму. Придбати його в книгарні не вийде, але організатори обіцяють його безкоштовно розповсюдити. Путівник виданий за підтримки донорських грошей. Це є фактично технічна допомога, яка не передбачає продаж. Ми його будемо розповсюджувати фактично тим, кому він може бути корисний, кому він може згодитися, через туристично-інформаційні центри. Цілком імовірно, що згодом путівник може з'явитися в електронному форматі.